300 рублів продається. Ви совість маєте. Хто продаєте? Може ви продаєте? Ні, ми не продаємося, бо мені навіть ще й раніше ніхто мені... Я бачу, що знімає, хай знімає. Майте совість, чого ви їздите? Я знаю, що ви за даром не робите. За даром. Я вже вас знаю добре. Бо ваша дівчина зайшла, ми п'ємо. Ми бураки. Мені треба бураки, сах мені привезти, то все. Мої проблеми є. О, я бачу, чим вони займаються. Ну не, є воно. Цікавий. Що ж власне, там вже так ясно, хто буде їхати. Там вже вони собі знають, вони тільки для людського ока вибори проводять. Так воно від зими. Хіба сьогоднішні? А ви йдете взагалі на вибори? Якщо я буду вдома, я не поїду в рейс. Я сам далекобійник, я сьогодні тут, а завтра Бог знає. Ну чепурка, як Володимир казав, продати. Проститутки за годину беруть 2000, а ви за 5 років горете чепушку. Не стрибнула. Якщо хочете випити, то я вам поставлю. Ну жартувати можна? Ми вже 25 років жартуємо, вже отут вас сидить, часто є. Чого? Це той укроп. Я тобі зараз розкажу до укропа. То що Коломойського партія, він дав гроші, вони зробили укроп. Я кажу, що не дуже мора вірити, але вже отим бандитам. Чуть-чуть добре попитаємо, але на вибори не підемо. Хай сюди хочуть, бо воно нічого не міняється. Ну то навпаки ми хочемо щось змінити. І хочемо, щоб ви навіть і не думаєте. Лучше за границею і там будете жити. Тут нам нічого не світить. Ну чого? Син має дві освіти і на Польщі солоїться. Бо тут не можна прожити. Ви запитаєте, ніхто не піде. А ви послухайте, що я тільки Шатлоска приїхав. Бо це Шатлоска говорить.